1 845 000. Ми маємо немале перевиконання в цьому році, значить 58 мільйонів, якщо перевиконання 13-го року було 3. Погодьтесь, різниця є. І ті вільні залишки коштів, які не змогли використати по тим чи іншим причинам, наприклад, заблокували тендер і в кінці року не було проведено, це все разом складає майже 135 мільйонів. То прийняли таке рішення на цій сесії виділити те, що вкрай необхідне. Далі подивитися, які будуть надходження за повний квартал і думати, на що виділяти далі.